У підприємств, що видобувають залізну руду, наступного року збільшаться прибутки. Через нарощення виробництва металу у світі зросте попит на концентрат. Український експорт, за прогнозами фахівців, сягне 27-28 мільйонів тонн, 12 із яких споживатиме Китай. Раніше експортувалось порядка 19-20 мільйонів тонн залізорудного сырья. В этом году в связи с исчезновением спроса на традиционных рынках и освобождением портовых мощностей, потому что резко уменьшился экспорт угля, в общем, других там сыпучих товаров, мощности портов не загружены, и поэтому смогли увеличить экспорт железорудного сырья. Попит на руду спричинить і підвищення цін. Експерти очікують на 10-15% від нинішніх 50 доларів за тонну сировини. Утім, і це ще не межа. У основних інвестиційних банків у світі він коливається в межах 15-20%. Окремі інвестбанки очікують зростання на залізну руду навіть на 25%. За розрахунками аналітиків, у 2010-му українські медкомпанії видадуть на гора понад 75 мільйонів тонн залізної руди, дві третини якої використає внутрішній ринок. UBR.UA – відеоресурс ділового життя.